втішалась, конвалія біла, і її рука чоловіча віком коротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її собою панушка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Та ж панушка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яло Як щастя минеться, недовго йти, моя пана.